У Тернівці поховали Олексія Вагнера, який загинув під час перестрілки у Дніпрі 24 липня. Колишній боєць 20-го батальйону територіальної оборони разом із побратимами став учасником бізнес-розбірок і помер на місці. Олексій родом із Білої Церкви. На війну пішов добровольцем у 2014-му. У бою отримав поранення, після чого залишався волонтером. Друзі та близькі згадують його як життєрадісного, чуйного чоловіка, який завжди був радий допомогти іншим. В прошлому году, не помню, весною проводив суботники на Красном Камне возле церкви. И Эдмонд приезжал, и мы все приезжали, потому что это Лёшкина идея была показать людям, что надо убирать везде, где вы живете. Просто произошло так, что Лёшка поехал поддержать друга, и все. И вот такая несправедливость. Олексій – це був великий воїн і велика людина. Якщо треба було визначити людину, яка точно виконає завдання при формуванні групи, без Вагнера це навіть не розглядалося, що без Вагнера буде виконуватися якесь особливо складне завдання. Вірите, він інтереси другого чоловіка ставив превыше своїх, і тому він був безотказний, він був вірний, настоящий, тому він був на цій зустрічі. Все. Його попросили, він прийшов. Як було на самом деле, все. Знаете, сейчас один Господь Бог и те, кто участвовал в этой ситуации.